Вигадати ім'я для єнота пропонують у зоокуточку парку культури і відпочинку імені Михайла Чекмана у Хмельницькому відвідувачам. На вході до звіринця стоїть спеціальна скринька, до якої відвідувачі вкидають написані на папері варіанти імені. Серед них Наталя Класін. Жінка разом із сином і його подругою вирішила відвідати зоологічний куточок і перше, що зробила, написала ім'я для єнота. Єнот – це моя найулюбленіша тварина, просто в мене багато м'яких іграшків. Єнота є, і це моя мрія взагалі мати живого єнота. Тому я, коли побачила єнот, то я не змогла не прийняти в цьому участі. Також дуже люблю єнотів. Вони дуже милі і дуже хитрі. Вони дуже розумні, тому що вміють випрошувати їжу. Вони можуть самостійно відкривати двері. Купили єнота у Вінницькому розпліднику, розповідає доглядальник тварин Олег Григорів. Каже, тварина живе у зоокуточку тиждень і йому майже 3 місяці. Про харчування єнота каже. Єноти взагалі всеядні. Вони їдять це, але ми їх годуємо поки стартовим дитячим собачим кормом, бананчиками, горішками, арахісом. Він такий, яблучками. Олег Григорів каже, поведінка єнота відповідає його віку. Вередливий, то кусається, то от балується, то цюлюється. То обнімається. Отакий він у нас. Мальчик хороший, він дуже хороший. Він дуже лагідний, такий лагідний, хороший. Він ще поки Балусик, ще поки ім'я йому немає, а дитяче ім'я в нього було Балу. Тримаємо. Чому я красота такою? Рівніше. Чому я такою сладкою? Такий хлопчик гарненький. Ой, такий красунчик. Відвідувачі з єнотом фотографуються та пригощають фруктами. Ой, хороший. Дуже хороший. Видирається, не хоче сидіти. Я його ось так тримав на руках, як дитину. Він такий пушистий, котик, такий маленький, йому 3 місяці. Він такий класний, він купався в своїй ванночці. Це просто неймовірні відчуття. У мене на очі набігли сльози, я не могла навіть слова сказати. Це просто неймовірні відчуття. Це відчуття як маленької дитини, коли ти хочеш, от щось дуже сильно хочеш, а твоя мрія нарешті збувається. Усього в зоокуточку парку культури і відпочинку імені Михайла Чекмана 150 тварин і птахів. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.